І вже завтра, 17 вересня, своє професійне свято відзначать надзвичайники. На Дніпропетровщині в рядах Державної служби з надзвичайних ситуацій налічується аж 3,5 тисячі рятувальників. Це більше, ніж у будь-якій іншій області України. Бо наш регіон відзначається не лише великою територією, а й кількістю техногенно-небезпечних об'єктів. Їх близько 700. Своє свято рятувальники зустрічають у дуже напруженій роботі, бо саме зараз пік загорянь в екосистемах. Ми постійно в роботі. Це навчання, це відробка, відпрацювання нормативів, це виїзди на різного роду надзвичайні події, які трапляються, і з кожним днем їх все більше і більше трапляється.